Очевидно, що питання корупції в Україні – це питання, яке потрібно, вирішення якого потрібно перш за все самим українцям, тому що це нам в цій країні жити, нашим нащадкам тут жити, і нам потрібно, щоб в нашій країні було добре, а не комусь за кордоном перш за все, ну це очевидно. Але ви знаєте, у мене таке враження, що питання корупції в Україні – це таке питання, в якому приховано є певний консенсус, як серед багатьох представників української влади, які імітують боротьбу з корупцією, так, і яким вигідно, щоб вона продовжилася, так і багатьом чиновникам в Європі і політикам, не всім, але частково, яким вигідно знайти хороший привід, кожен раз Україні відмовляти, от бачите, у них корупція, тому візи їм не даємо, у них корупція, тому допомоги ніякої не дамо і так далі. Мені здається, тут навіть такий, знаєте, прихований договорнячок виходить. Тому що дійсно, ну ми ж теж маємо розуміти реалії. З одного боку, зрозуміло наше бажання. Безумовно, попри те, що складно, проблемно, але все-таки величезну роботу Україна проробила, виконала величезну кількість вимог. 144 вимоги по безвізовому режиму. Це безпрецедентні речі. Але ми бачимо таку якби холодну, прагматичну байдужість дуже часто. Але з іншого боку, ми теж розуміємо, хто хоче мати справу з людьми, в яких проблеми, з людьми, в яких там бідність, людьми, в яких злочинність і так далі. Поки ми самі не станемо сильними, самодостатніми, самі не будемо себе поважати, то відповідно і від інших не буде поваги. Тут треба зрозуміти, що в Європі сьогодні великі зміни відбуваються. В принципі, той образ Європи, який був там за останні 10-15 років, він вже змінюється, він буде змінюватися далі. Ви бачите Брексіт, ви бачите референдум в тих же Нідерландах, зараз які партії набирають рейтинги в Європі. Ми можемо говорити, що вони там популістичні. Мені якраз здається, що там з одного боку є і вплив Росії, а з іншого боку там є і певний прагматизм, який зараз знов піднімається з точки зору, що кожна країна починає знов думати більше про себе. Нам може це не подобатися, але це реальність, в якій ми живемо. Тому я думаю, що нам так само треба ставати більш прагматичним, знімати рожеві окуляри, які, можливо, в когось були. Розуміти, що цінності – це, звичайно, важливо, але всі прекрасно розуміють, що національні інтереси кожної країни понад усе. І нам будуть розказувати про цінності, але діяти будуть виключно в своїх національних інтересах. І ми теж так само маємо діяти. Захищати свою економіку, розвивати в своїй країні промисловість, давати можливість людям заробляти в Україні, а не їхати нелегально, працювати невідомо куди і так далі. Тому оце те питання, яке ми маємо перш за все розуміти для себе. Бо з одного боку я згоден, ніби якби формально у нас євроінтеграція тривала вже 20 років. Але ж ну давайте правду реально для себе скажемо. Тільки під час Революції Гідності ми остаточно визначились своїм зовнішнім вектором. До того у нас була багатовекторність. Ми казали, що ми будемо дружити з усіма, що ми будемо намагатися і туди, і туди. І водночас, і кожен раз це змінювалося. Були оці ігри, баланси і так далі. Тільки зараз ми якби визначились остаточно, куди ми йдемо, що ми хочемо і так далі. Єдина наша, напевно, історична проблема, те, що Польща, Угорщина, всі інші країни, які починали цей процес ще в кінці 80-х, вони мали зовсім іншу кон'юнктуру історичну, геополітичну. Ми почали цей процес, ми стали євроінтегруватися тоді, коли, в принципі, виникла криза самої об'єднаної Європи.